Так, хочу записати таке відео інформації, такої ніде немає в інтернеті. Ось я погано шукав. От привезли до Сорокуші, я там показував поршня і гільзу. Одна група. Поршень. Еска. Видно. Поршень С-ка, гільза М-ка. О, за що я хочу записати таке відео, чи правильно, чи ні. А то старий. Старий наоборот. Гільза С-ка і поршень С-ка. А тут гільза М-ка, поршень С-ка. До чого я веду? Років два назад на двох тракторах Т-25 робили, міняли поршневу. І також була гільза М-ка, поршень С-ка. Поставили нормально. Завели. Трошки поробив. Поршня нагрілися. Заклинив гільзі. Вистиг. Оп'ять крутиться. Поїздив так трошки місяць. Вже вроді не клинив. Трісла гільза. Потім друга. Потім в другому тракторі, так само там, де робили, так само ставили гільзу М-ку, поршня С-ку. Те саме. Одна гільза трісла, потім друга. Я вже тоді робив мотора, купляли поршневу, купив вже групу поршень С-ка і гільзу С-ку. Так що тепер прийдеться міняти гільзу на С-ку, щоб не було ніяких проблем, щоб там не тріскало. І все. Таке коротке відео. Кольця такі буду ставив. Тоді малюнок, яким боком ставити і що до чого. Чому так привіз цей власник, ще хочу сказати. Колись так само, як купляли. Продавці постійно втюхують гільзу М-ку, поршня С-ку. Не знаю, чи вони такі барани, чи як сказати. Ще така Т-25, чим відрізняється поршнева поршня від Т-40. Багато хто каже, відрізняється чим? Нічим. Також є виточки на клапани, що в Т-40, що в Т-25. Все. Все ставиться і все працює. Є ще на два кольця. Тут на одне маслосьомне. Знизу на юбці ще одне маслосьйомне йде. У такому випадку вони взяли на одне, тому що тут стоять на одне. Треба брати гільзу М-ку, поршня С-ку. Буде краще циліндрові. Ну. Як бачите, воно швидше має йти поршень. Поршень нагрівається і воно так тріскає. О, я хотів таке відео записати, якщо будете міняти, щоб відвилися, тому що вже такі випадки були, що з таким тріскає гільза. А брати С-ку, С-ку, чи буде М-М, чи Б-Б, все буде чудово. Все. Буду міняти поршневу в Сорокуші. Щось буде цікаве, запишу.